Ми раді вітати вас в стінах Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактйоновича Короленка. Я щиро переконаний і впевнений, що наш університет зможе стати гідним фундаментом для вашої самореалізації і для успішного дорослого життя. Тож ласкаво запрошуємо вас, шановні гості, на фестиваль професії до Полтавського національно-педагогічного університету імені Володимира Галактйоновича Короленка. Welcome!